і нам не стало до цього потрібно більше більше 6 мільйонів, але ж все одно цього недостатньо для функціонування закладу. Цей пакет на теперішній час нам вже отриманий за квітень місяць. За травень я виплатила зарплатню людям, як і положено, з надбавками, але ж для того, щоб заплатити повністю налог, отримувати заклад, для того, щоб всі ці розрахунки я надавала неоднократно, вчора ще раз надала всі розрахунки, нам не вистачає на травень, це 1 900 000. На червень, якщо залишиться ковід і потрібно буде платити надбавки, це вже буде не вистачати 2 800 000. Чому поясню? Тому що на травень субвенції нам надали 2 мільйони, на червень нам надали лише 1 мільйон. Тому зменшується. Пакет ковід, всі ці витрати я розписала, всі ці розрахунки надані. Тому, на жаль, навіть з пакетом ковід, з нашою співпрацею з НСЗУ, заклад не може функціонувати, тому що весь пакет повністю я не можу витрачати на зарплатню. І навіть якщо я весь пакет повністю витрачу, на зарплатню потрібно з розрахунками чи трішечки більше 7 мільйонів, якщо це 300%. Мені пропонують не платити 300%, мені пропонують, розказують, що є таке розуміння, що не 300%, а до 300%. Але на сьогодні я як директор не вважаю, що потрібно платити 50-60. Я вважаю, що якщо люди працюють, розумієте, це те ж саме, якщо на передовій платити, якщо куля влучила в бійця, то давайте платити йому за зону операції. Та якщо куля не влучила, то не будемо платити. Я вважаю, це неправильно. Якщо хтось без генералів таке предложив, то, мабуть, це було б нерозумно і невірно. Тому якщо люди працюють, у нас зараз ковід є. Та на сьогодні зменшилось. На сьогодні у мене в лікарні з ковідом 20 людей. Але є край важкі. Ми сьогодні заінтубували, на парашевел взяли край важку жінку. І люди працюють, абсолютно всі відділення працюють на ковіді. Тому я дуже прошу, підтримайте мене, будь ласка. Якщо не буде ковіда, то і не буде того пакету, і все одно я буду до вас звертатися. Тому що буде ковід, не буде вистачати на 300%. Не буде ковіда, не буде пакету ковід, не буде вистачати на зарплатню, яка мінімальна, як то кажуть. Тому на сьогодні всі розрахунки мною надані. Дякую вам, дуже прошу підтримати.